Привіт, мене звати Артем. І ви помітили, до речі, що я кожного разу ці кришки різними боками встановлю? Сьогодні я хотів би порівняти мій Noctua, який вже стоїть і працює майже півроку, заводський інтелівський кулер і процесор, і, звісно ж, те, що я розраховую лишити в цьому системніку, цей кулер Master. Класно жити в селі, завжди є куди вийти, щоб почистити компік. Вітаю, народ. Мене звати Артем, і я професійний користувач Slim Tower корпусів. Такого типу чудіки в мене вже порядка 8 років. В мене було два Node 202 і цей новий Fractal Design Fridge. Історично усі Node 202 отут от по боках у мене були просто проламані, бо там був пластик, і вони просто в багажі ламалися. В цих малих бійцях у мене стояли 6600, 7700K, 9900, і зараз тут стоїть 12900, звичайний без кей, і він гріється як собака. Через одну дуже важливу і неприкольну річ, яку я зараз хочу показати і наголосити на ній. Коли я побачив, як збудована, як побудована материнська плата, я такий, бляха, а куди буде відводитись тепло? Бо квадратний кулер Noctua заблокований з усіх сторін на викид гарячого повітря. І я не знаю, як вони це проєктували, на що вони розраховували і все інше. І я, типу, вклав багато сил, поки збирав цей компік. Тобто тут гарячий елемент один – це процесор. І він гріється. Кулер закривається з однієї сторони пам'яттю. З іншого боку він закривається радіатором SSD, причому повністю, вам видно, що він повністю закритий. З цього боку у нас контакти, а з цього боку у нас радіатори на конденсаторах питання, живлення матері. І він закритий з усіх боків. А іще тут йдуть кабеля, розумієте? Тобто він закритий з усіх нафіг боків. Вентилятор квадратної форми, точніше не вентилятор, а радіатор квадратної форми я буду міняти на радіатор круглої форми. У нього викид гарячого повітря йде по колу повсюди. А у цього викид гарячого повітря йде. Тобто я маю обирати між цим і цим. І я такий, ну що я хочу там спалити, чи що я хочу перегрівати, я маю обрати. І це мені не подобається. Виробник пропонує нам отаку от класну річ. Але, на жаль, він сюди не стає по висоті. От що-що, а от по висоті він не стає, він за високий. Корпусу не вистачає сантиметрів, щоб заводський кулер став на цей процесор. Тобто цей, бачите, нулись сантиметр, менше ніж сантиметр. Так що будемо дивитися і будемо збирати. Я стільки часу витрачаю на охолодження цього комп'ютера. Мені дуже подобається, як вони зробили цей дизайн. Мені дуже подобається, як воно все виглядає, як він такий крєпенький, то що можна розібрати з усіх сторін цей корпус. Мені дуже подобається в цілому Slim Tower. У мене квартира, це все, що є. Там реально, там сюди тільки Slim Tower стане. Давайте вже проводити температурні тести. І перший тест, я закриваю його зараз і провожу перший тест з Noctua. Ви спитаєте, чого я тусуюсь на кухні? Це не кухня, а це наше житло. Вітаю, приходьте. Да, це така просто маленька квартирка. Працюю я там, в куточку, за столом. Але я вирішив, що якщо я буду записувати, то краще стоячи, знаєте, якось поближче до людей. Як будто ми так, типу, в барі про це спілкуємося, я з вами ділюся своєю болю в серці. Рендерю я спеціально без натиску Caps Lock, щоб не блокувати, хай буде. Нагадайте мені, як називається ця програма, яка MSI Afterburner, дякую. MSI Afterburner для нашого з вами моніторингу. Хлопці, я зроблю 3 рендеру, щоб тест був, знаєте, такий прям чіткий, рівненький. Може навіть компік перегружу між рендером, щоб, типу, кеш, не кеш, чи як там це працює, або просто вимкну, я буду чистити кеш After Effects перед кожним рендером, щоб все було чотенько, бо цікаво. Що ми зараз маємо по температурі? Перший рендер закінчується, і у нас температура CP, це центральний процесор, а якщо ви не знали, 80 градусів, і після рендеру падає до 57. Дуже ж швидко рендериться другий, бо він весь із кешу, він весь із буфера. Блін, пофіг, зараз перегружу компік. І зробимо ще один тест.
Але зараз я бачу 99, от він доходить. 95, 99 він доходить, він прогрівся трошки. І зараз я бачу 99, далі навіть я не буду, бо це вже тротлінг. 100. От зараз я в закритому маю 100. Ви бачили. Тобто це хвилинний проект. Я рендерів хвилинний проект, і він пішов тротлити вже. Це версія БСК, це 12900, звичайний. Типу холодний, аля. Ну, звісно, що ми знаємо, що ні. Ноктова цей базово з запасом на 100 Вт. Я поставив замість тонкого сантиметровий, навіть більше, півтора, там 150 мм висотою кулері, зараз зберу, покажу. І він тротлить. Ну от вся ця, типу, концепція цих маленьких корпусів, щоб він був тоненький, тихенький, десь схований, там десь працював. Я, звісно, да, витискаю з них максимально, бо мені для роботи треба. Але, ну що, настільки не працює, ну воно не працює. Ну, тобто, воно так збудовано, що воно не працює. Коротше, давайте інтелівські. Давайте пробувати інтелівські. Що я вам зробив за те, що в мене так сильно гріється? Звичайно, ви скажете, що тут багато всілякого лайна. Ха, блін, це прикольно так стерчить, але це не через те, що він відключений, бо це я його вже відключив. А я його відключав? А я його відключав? Та блін, ну да, фу, та ну не може такого бути. Коротше, кулер. От такий товстенний був. Бачите, який? Це Chromax, це дуже прикольний. Це дуже прикольний. От що мені подобається, да, що все так, звісно, зроблено класно. Що можна так от обережно, навіть руками. Трошечки я підковерну отверточкою. Послаблю. Послаблю. Хтось мене вчив, що треба по діагоналі послабляти. Ага, тату, блін, хто? Хто? Тату мені казав, що по діагоналі треба обережненько. Спочатку наживили, трошечки наживили, потім трошечки, значить, підтягнули, а потім вже закрутили. Дивіться, яка краса. Бам-бам-бам. Зняв, зняв. От така от штучка, от така краса. Дуже класний кулер, виглядає масивно. Важкувато, отак зверху ще надягається. І я знаю, що я типу лахабан, що треба було такий кулер ставити на щось легеньке, 12500 чи 12300 чи ще щось. Але слухайте, блін, ну, в мене нема 12300, в мене є 12900. І мені треба з нього вижати максимальну потужність, бо коли є робота, знаєте, хочеться робити і швидко, кайфово, і задоволення якесь отримати. Відступимо від лірики і прийдемо до нашого гарнюнього і прекрасного базового кулеру від Intel. Подобаються мені вони, я користуюся продуктами Intel вже давно, все життя, да. Бляха-муха, він став. Йопересете. Це капець, бляха-муха. Стандартний інтелівський кулер став по розміру в цей системник. Сотку я витратив. 100 євро я витратив на ці кулера, на ці кастоми, на ці... А я міг просто з коробки взяти і поставити. Окей. А прикиньте, він ще й буде класно працювати. А прикиньте, він буде реально класно працювати. Бо щось мені підказує, що він буде. Так, обережно. Двері зачиняються, я вже не дочекаюсь. Так, пальці в мене сюди не лізуть, тому я отверточка його підтягну тут. Не можу попасти. Нам попитати, так? Да? Нібито заліз. Три рази крутнув отвертку, рука вже заніміла. Капець просто, може якийсь спорт. Треба повернути в життя чи ще щось, я не знаю. Уже подобається, як виглядає система зараз. Візуально видно, що повітрю гарячому є куди викидуватись. Звісно, може воно там буде збиратися в корпусі, чи ще щось якось буде не дуже добре. Це ми дізнаємося з часу. Підключаю. Ну, давайте я не буду підключати тільки зараз RGB-підсвітку, бо там треба пів корпусу розібрати, щоб її підключити. Слухайте, а він світиться. Я не вмикав цю такий контролер, такий маленький, на LED, щоб налаштовувати, скоріше за інтерфейс. Але він, дивіться, він голубим,
Але такий голубесенький, такий світиться, та такий гарний. Вообще прикол, я не знаю, вам видно? Ну, дивіться, отак. Покажу, коротше. Щоб камеру не рухати. О, бачите? Видно, прикол. Коротше, 81, 71, 80, 85, 77 він підіймається. Коротше, максимально було 77. І от з перегрузки, з холодного, да, він зробив рендер за 47 секунд. А перший до цього був рендер за хвилину і 8 секунд з холодного старту на Noctua. І зразу другий тест. Екстремальний стрес-тест. Звучить. Я додав йому Pixel Motion Blur. Я додав йому ехо. Я вже бачу сотку. Я вже бачу 100 градусів. З кешу він пререндерив зараз 10%. Типу швидко. А зараз я бачу ту саму сотку. Хоча я підняв температуру. Ну, кулір все одно зупиняється. От якогось хера. Це він моргає, бать, зупинився. Бать, знову пішов. Я вимикав цю функцію старт-стоп. Я не знаю, чого він так. 100 градусів, 71% загрузки кулер. Тобто він не дає, може далі більше загрузити його. І 97 у мене температура. Ну, я розумію, що температура 97 – це багато. Я бачу, що він зупиняється і стартує. Типу, він забив на мене хер, типу, він краще знає, як треба рендерити. Але, бляха, як можна було записувати тільки що півблога з порізаною головою? Хлопці, блін, вибачте, будь ласка, я случайно нажав на кроп мод, коли включав прев'юшку, щоб подивитися. І далі я цей експеримент продовжувати просто не хочу. 97 – це тротлінг, це до побачення. Це він перегрівається. Перегрівається, так перегрівається. Якщо перегрівається, давайте ставити новий кулер. Трошечки я прям так розстроївся, блін, що півголови позрізав, дебіл, звісно, я. Відеооператор, блін, контент-мейкер, нахер. Хорошо, продовжуватись. Зараз ми йдемо на... А, це в сусідів упало щось. Кулермастер, давайте пробувати. Дуже цікаво, що він покаже. Все гаряче. Піздець, яке гаряче. Це дебільний кулер. Не хоче нормально працювати. Радіатор просто гарячущий. Просто пожежа Noctua, а так не грівся. Насправді радіатор Noctua був холодніший. Блін, він просто нереально гарячий. Він просто, блін, я не можу навіть утримати його в руках. Він просто гарячущий. І через що я хотів би знати, і це як же, бляха-муха, гріється ж цей процесор? Тюрмуху я стираю для чистоти експерименту. Мокра така, прикольна. Бачите, тут пластиночка, от бачили пластиночку, да? Пластиночка у мене така тут стоїть. Я не знаю, нафіга. Ось пластиночка така. В оригінальне кріплення сокету знімаєш і встановлюєш цю штучку, і типу це прикольніше. Слухайте, побачив в інтернеті і такий, о, мені таке треба. Порівняємо пластинки від Intel і від Cooler Master. В принципі, вони однакові. Це однакові пластинки бекплейту на... Блін, вони навіть реально виглядають. Вони один в одну встав, бо можна було б інтелівську і не виймати. Тут ще такі прикольні тремочки, що можна приклеїти, просто взагалі не паритись. Але тут от ззаду більше чуть-чуть болтики. Бачите, більші болтики у кулермастера, тому може воно краще якось буде триматися. Вдягається отак просто. Раз, два і в квіт. Може було приклеїти, але я не впевнений, що клей – це те, що потрібно і має тут бути. Просто... Я здивований, що кулер мастера накручувати і вдягати ще зручніше, ніж Intel. Трошечки притискаю. Зараз рукою з іншого боку притискаємо. Отак. Так. Єсть. Дуже. І небагато обертів треба робити. Знаєте, так. 2-3 рази крутнув. І все. І тут ще пружинка така вмонтована. Захищає від відкручування. От бо на Noctua у мене, до речі, зараз розкажу, класна історія. Як класна, просто досвід. На Noctua, бачите, вони просто звичайні ці кріплення, де я зніму вон. Звичайні ці кріплення просто. І тут просто закручується такий болтик, як я викручував до того. І от вони, якось підтягував їх, коротше. Підтягувати їх, прям було треба підтягувати. Я їх, він мене півроку стояв, я їх там декілька разів за півроку підтягував. Як встав кулермастер, блін, ну нормально, встав, в принципі, мені подобається, він такий кріпенько, так стоїть, не гуляє, щось, не цей пластик дебільний оцінити, який, блін, не пластик, а желе якесь. Підключаємо, закриваємо, вмикаємо, пробуємо, дуже цікаво. Якщо ви хочете якісь більш якісні обзори, огляди і тести, підпишіться на когось нормального, добре?
і мені потім розкажете. План Б – це повернення до Ноктуї і життя з Ноктуа на цьому величезному вентиляторі, тихенькому, прикольному, до речі, вентилятор ще дуже подобається. А радіатор буде змінений. Буде змінений на Ноктуа от такої висоти, такий здоровенний, такий ще радіатор лупану. Може він спрацює. Сподіваюсь, що ну, хоч щось то має спрацювати, правильно? Відкритим його тримати я не можу постійно, ну це просто нереально. Може ж хтось засунуть сюди палець і все, і нема пальців людини. Не було мозгів, та й пальця не буде. Клавіатуру десь я втратив. Я у мене величезні, просто величезні сподівання на Cooler Master. Чого мої очікування від Cooler Master такі зараз супермотивовані і дуже такі натхнені? Бо я хотів би цей кулер лишити. Мені здається, що це рішення. Я не знаю, чи я правий до там цієї хвилини. Якщо я правий, так, то це все одно не зупинить сльози моєї дівчини. Але мої зупинить. Однією проблемою, однією величезною проблемою, все не менше, а якщо врахувати в масштабах цього YouTube-випуску, то це проблема цього YouTube-випуску буде вирішена. Я був би дуже-дуже-дуже, насправді, вражений і вдячний самому собі, що наконец-то знайшов рішення і не знущається над своїм компом. 36 градусів у нас по дефолту, процесор зайнятий на 1%. Я вмикаю рендер. Зараз холодний старт, як ми робили в попередніх випадках. Він щось рендерить дуже швидко, до речі, як ви бачите. І я хочу подивитися на температурки зразу. Підскакує він до 59, давай, 51, 60. Але показує, що процесор зайнятий на 9% всього-навсього. Перший рендер у нас був хвилина 8 секунд. Другий рендер, холодний старт, 47 секунд. Це мої два кенсельнуті рендера, які були екстрім тестом, там по назвах видно. От, бачите, Intel. Cooler Master зробив за 24 секунди цей рендер. Давайте зробимо екстрім. Давайте зробимо екстрім, реально. Ні, ну а чо? Що не так? Ну, все нормально. Зробимо екстремальний. Той самий, всі ті самі налаштування усіх. Погнали. 89, я вже бачу. 91, 91, 96, 70%. Тротлінг, не тротлінг, сотка. Бляха-муха. Сотка 92. 92 сотка. Блін, я вже голодний. Насправді я записую вже не знаю скільки годин. Зараз я вигадав класний експеримент. Що я зроблю зараз? Візьму композицію Cooler Master. Тобто я візьму нашу легку композицію. Да? І просто продублюю її декілька разів, щоб він там не 25 секунд рендерив, а там, припустимо, рендерив 10 хвилин, але легкий проєкт. Хай у нас буде ще такого типу експеримент. Треба впевнитись, бо коли ти працюєш за компом, ти працюєш все одно годинами, да? Годинами. Тому я назву цей проєкт Long і дамся зараз от по цьому експерименту ще один фідбек, ще одне спостереження. Теж без капслоку, хай буде, рендери дуже швидко. Цікаво, коли він почне захльобуватись, коли, бо знаєте, таке буває, що він швидко-швидко-швидко рендерить, а потім оп-тю, і захльобується, і він просто просідає у нього швидкість рендеру. Поки як він зараз іде, мені подобається. Дивіться, да, попередні ефекти були Echo і Pixel Motion Blur, вони такі важкуваті, вони потребують великих розрахунків. Тут у мене база, припустимо, що це весільне коротке відео, і 2-3 ефектики, типу Levels, типу ще щось, і в принципі воно йде. Іде швидко, йде без просадок, і мені подобається, що температуру він тримає зараз, він тримає температуру 59. Ругаються у мене окуляри, що я заблокував. Прикиньте, то датчик. Датчик на камері окулярів не дає знімати, коли блокується кнопка. Коли блокується LED. Якщо я хочу закрити LED-шку, запис може зупинитися. Так, відкрили. Запис пішов. І що я бачу? 99%. Рендерив він його 2 минути або хвилини, як вам більше подобається. Скільки у нас було копій? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тобто він мусив рендерити. В 5 разів довше він рендерив те, що в 7 разів довше. Проблема маленьких материнських плат.
в маленьких корпусах лишається. Гарячому повітрю просто просто нема куди виходити. На жаль, це так. Якщо він був більший, звісно, там гуляй і на виду встав кулер, і навдув, і витягай, і втягай. Я зараз відправляюся на оновленій системі охолодження монтувати цей випуск. RGB, оце, не світиться by default, тобто треба підключити, щоб воно світилося. Якщо ви не хочете, щоб воно світилось, воно світитися не буде. Дякую за перегляди. Якщо вам сподобалося, підписуйтесь та шерте це відео. Якщо у вас є проблеми з охолодженням маленьких корпусів, давайте комунікувати і ділитися досвідом. Підписуйтесь. Це мій, типу, професійно-робочий канал. Там ви зможете знайти якісь мої старі роботи і нові роботи, якщо буде робота. Підписуйтесь, бо, як я і казав до цього, я монтажер і After Effects-ер. І... хто ще? Підписуйтесь. Ще фоткою, звісно. Ну, відео непогано знімаю. Підписуйтесь. Побачимось в коментарях. Гарного дня. І я бажаю вам успіхів у всіх ваших починаннях. Дякую. Всім па-па.